сусідів. На жаль, є серед них і такі. І тим не менш серйозні новини лунають з Білорусі. У Білорусі представили нову воєнну доктрину, яка вперше передбачає використання ядерної зброї. Про це пишуть місцеві ЗМІ з посиланням на міністра оборони Білорусі Віктора Хреніна. За його словами, основна думка документа зберігає миролюбний характер, а жоден народ білоруси не розглядатимуть як свого ворога. Серед нововведень, які назвав Віктор Хренін, вказівка на джерела загроз і від яких країн вони походять. На можливі загрози країна готова застосовувати тактичну ядерну зброю, яку розмістили на території Білорусі росіяни. В рамках реагування на можливі угрози воєнної безпеки нашої країни ми чітко определили і доводимо взгляди Республіки Білорусь на применення розміщеного на нашій території тактичного ядерного оружия. Появилась нова глава, где мы четко определяем свои союзнические обязательства перед нашими союзниками, ну и прежде всего опять опираясь на негативный опыт попытки государственного переворота в Казахстане.